виборсатися з тенет. Роздуми над Словом Божим на свято святого Андрія Апостола. Того часу Ісус проходив біля Галілейського моря і побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж залишивши сіті, вони пішли за ним. І відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Заведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Заведеєм лагодили в човні свої сіті. І він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Читаємо сьогодні, як Ісус, проходячи обіг Галілейського моря, побачив двох братів – Симона, якого пізніше назвав Петром, та Андрія. Вони закидали сіті, а він до них сказав: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». І на диво вони залишили сіті і стали йому товаришувати. Напевно, було щось незвичне в цих простих словах Ісуса: «Ходімо, залиште все, ідіть за мною». Адже люди, які займалися своєю справою вже довгі роки, якось відразу, в одну хвилину, покинули своє попереднє життя. Короткий уривок із Євангелія дає багато для роздумів про те, що означає жити розумно. Бо про це йдеться нашому Господу Богу, коли Він зустрічає нас біля якихось різних морів, озер, боліт. Цей євангельський образ показує нам, що осмислене життя – це допомагати іншим. Допомагати їм вирватися з якогось житейського маразму і робити цих людей переможцями. Сьогодні чимало людей почувають себе пригніченими. Вони придавлені роботою, життям, не бачать перспектив для себе. Щодня повторюють ті самі дії, та це небагато змінює. А навіть здається, що тільки погіршує їхнє становище. Навіть коли полишають свої сіті занять, то небагато з цього мають, а ще менше від цього задоволення. Петро був рибалкою разом зі своїм братом Андрієм. Ми не знаємо, який у нього був настрій, коли Андрій зустрів Ісуса, але бачимо, що сіті він залишив легко. Певно, йому було не просто постійно їх витягувати та нічого в них не знаходити. Бо, як пригадуємо з інших частин Євангелія, завдяки Слову Христа вдалося багато наловити. Хоч Петро і був витривалим рибалкою та мав не найкращі наслідки риболовні, багато впіймав тоді, коли закинув сіті на Слово Ісуса. Просте заняття, проста праця, навіть найпростіша праця, такі собі сітки рибок, як і сітки з продуктами, потребують натхнення Духа Святого. Завдяки Ісусові життя може бути сповнене і в приземленому розумінні. Хоч Ісусові йшлося про щось більше, ніж просто про те, щоби Петро мав успіх у праці. Йдеться про життя вічне, про ловлю,
видобування вічності з-під поверхні тимчасовості. Йдеться про поглиблення погляду на життя. Бачимо, як Бог накреслює нову, кращу перспективу. Не рибу ловити, а людей. Як би хотів сказати, чиніть іншим те, що я вам чиню. Допомагайте іншим відштовхуватися від дна. Допомагайте віднайти перемогу в житті. Довкола нас так багато заплутаних у світі людей. Та й самі ми у сітях безсилля, безглуздя, гріха. Заплутані у переживаннях про себе. Життя так заплутує, що, власне кажучи, без чиєїсь допомоги не вийде нам світлого майбутнього. Ісус покликав не одного Андрія чи одного Петра. Ми потребуємо не тільки Ісуса, а й спільноти, щоб виборситися з сітей. І так чинив Ісус щодо апостолів і покликав їх, щоб так само чинили іншим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.